1 липня у Львові запровадили нічні маршрути громадського транспорту. Автобуси курсують зі спальних районів в центр та на вокзал. Сьогодні ми запитаємо у івано-франківців, чи вважають вони доцільним запроваджувати в нашому місті такі ж нічні рейси. Іде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні. Знаєте, мені трудно сказати, бо я живу тут в центрі, я не користуюся взагалі маршрутками, так що я не можу сказати. Ну, може і доцільно, але взагалі-то я жила колись в спальному районі і вважаю, що не доцільно. Це лишня трата грошей. Доцільно впроваджувати, зниживши вартість денних маршрутів, а підвищити вартість нічних маршрутів, щоб люди не... Ну, тому що таксі зараз не кожному по кишені, але трошки більше, наприклад, за 5 гривень там, чи за 6 гривень можна доїхати буде в будь-який мікрорайон міста, з центра міста, то я думаю, що через будь-який мікрорайон в місто, в центр, це потрібно впроваджувати. Тому що після 10-ї години, взагалі, крім 23-го маршруту, я не спостерігаю жодного маршруту. І хоча, напевно, маршрути мали би працювати до мінімум літній час, до 11-ї, а то до 12-ї години. Тому потрібно впроваджувати нічні маршрути, адже є поїзди, які ходять вночі, адже є люди, які повертаються звідки з нічної зміни, і потрібно впроваджувати нічні маршрути. Не знаю. Стенту бачиш, ну йти трохи довго. Так само, як наші пежики їздять до 11-ї години літом. Була б добре, якби було. Але не такі дорогі, 4 гривні. А скільки були гривень? Ой, 5 копійок десь. Та ні, десь так само 4 гривні, щоб було так само. Такі 4 гривні. Хай буде 4. Які 4? 4 гривні це занадто дорого. 5 копійок. Ну, до 10 гривень. Так, це було б дуже добре. Скільки б ви згідні були віддати за поїздку в метро? Ну, в 2 рази більше, ніж в громадському в день. Я думаю, це би було досить актуально для нашого міста. Це було дешевше, ніж таксі, і досить вигідно, навіть якщо б ціна була 2 рази більше, ніж даний маршрут. Скільки б ви віддали за поїздку? Ну, я думаю, не пожалів би і 10 гривень. Я вважаю, що варто, тому що багато молоді довше, особливо літом, проводять вечірній час, і їм якимось чином треба добиратися додому. Навіть я вважаю, що коли ведеться транспорт, там, ну, на мою думку, варто ввести до 12 години хоча б. Тому що навіть будь-якого віку діти, молодь, відпочивають і хочуть добратися додому, і їм буде зручніше добратися звичайним транспортом, чим іти пішком. Так як таксі на даний час досить дорого коштує, і я вважаю, що це дуже актуальне питання, тим більше в період кризи. Я думаю, я тільки за. Я гадаю, що доцільно. Ось тільки би люди, які будуть їздити цими нічними маршрутами, щоб вони, це не були люди, які ведуть нічне життя, а просто дійсно по їхній потребі, напевно, від вокзалу і в різні напрямки міста Івано-Франківська. Навіть якщо буде по 8 гривень, так як у Львові, я знаю, що там тариф в 2 рази більший, так? Це адекватна ціна, ну добре, нічна робота повинна оплачуватись в 2 рази більше. Ось, але дайте нормальний сервіс. Дайте нормальний сервіс, я готовий 10 гривень платити. Ну, таксі дорожче, правда? Так, ось. Тому тільки за. Ну, звичайно, що варто, тому що це полегшить не тільки нашу криміногенну ситуацію, люди будуть взагалі спокійніше себе відчувати в місті. Я думаю, це набагато буде краще, як вночі ми будемо знати, що ми можемо чимось спокійно добратися додому. Так як зараз дуже часто пропадають, невідомо де пропадають наші, як кажуть, люди. Так що спокійно добратися, я думаю, варто. Скільки ви заплатили за приїзд до Львова? Я думаю, що до 10 гривень я спокійно можу дати. Але я буду впевнена за своє здоров'я. І я думаю, що любий наш місцевий житель буде спокійно їздити, впевнений, і навіть батьки не будуть переживати за дітей. Ну, я думаю, що не варто. Не варто? Ні. Ну, вночі мало людей їздить додому з роботи. Тим більше фірми, які працюють нічний час,
маю договір з службами таксі і розвозять людей додому. Так що це, думаю, що це буде просто невигідно тим, які обслуговують. Перевізникам? Так, перевізникам. Це буде невигідно.